Олег Ляшко, Радикальна партія. Вся країна бачила теракти. Замах на Ігоря Мосійчука. Вбивство Сергія Самарського в Сєвєродонецьку, якого я теж особисто знав. Вбивство Аміни Окуєвої. Попередні теракти, коли вбивали представників спецслужб, Головного управління розвідки, СБУ і так далі. Все це мета посіяти хаос, посіяти боязнь, посіяти невіру українців у власну країну. Ми вимагаємо від влади, по-перше, дій, розкриття терактів. По-друге, парламент не може бути з боку, коли вчиняються замахи на колег-депутатів. Коли простий українська людина не може на вулицю вийти. То в хату залізуть, по голові дадуть, останні гроші заберуть, то пакет з молоком у пенсіонерки вирвуть, яка йде з магазину. Ми пропонуємо створити тимчасову слідчу комісію Верховної Ради для парламентського контролю за розслідуваннями цих злочинів. Ми колегам, керівникам фракції відправили відповідні пропозиції і вважаємо, що завтра парламент має невідкладно розглянути це питання. Створити ТСК, контролювати діяльність правоохоронних органів, контролювати хід розслідування і припинити розгул злочинності, бандитизму, терактів в нашій країні. Щоб люди не боялися вночі і вдень ходити по вулиці. Що вже вночі, вдень бояться ходити, бо не знають, що дійдеш ти додому. Не реагувати на це неправильно. Два дні тому в Оржиці захоплюють рейдери, вриваються в Оржицький район на Полтавщині, захоплюють підприємство і підігнали КАМАЗи, щоб забрати врожай. Якби не селяни, якби не вчасні дії Нацполіції, то кров би пролилася. Чому це рейдерство? Тому що досі сьогодні оформляють договори і немає нотаріального посвідчення. За бабушку дідуся підробили підпис, на 30 років уклали договір оренди землі, а потім кажуть, іди судись. Хто піде 80 років судитися? Тому ми запропонували законопроект 4695 про необхідність нотаріального посвідчення договорів оренди землі. І щоб ці оренді відносини посвідчувались у тому місці, де ця земля перебуває. А не полтавську землю оформляють в Одесі чи в Чернігові, потім приїжджають новоявлені рейдери. Я вимагаю від аграрного комітету, від голови парламенту поставити цей рейдерський закон, розглянути його, і щоб прийняти відповідне рішення, щоб захистити наших селян від цих рейдерських захоплень. Ситуація на дорогах. Убивають кожен день людей. Скільки ще смертей треба на дорогах, щоб нарешті прийняли рішення і встановили драконівську радикальну відповідальність за вбивство на дорогах. Пам'ятаєте цю трагедію в Харкові, коли Зайцеву ту мажорку затримали? Хто розслідує її справу? Слідчий, якого п'яним зловили за кермом. П'яний за кермом слідчий розслідує справу вбивці Зайцевої. І про це всі мовчать. Андрій Володимирович, ну скільки до вас раз звертатися можна? Скільки можна блокувати трибуну, щоб ви нарешті почули вимоги фракції Радикальної партії? Законопроект 7064. П'яний за кермом на все життя позбавляти прав. Що заважає нам його розглянути? Скільки ждете людей, щоб убили, щоб нарешті дійшли руки до цього законопроекту? Я вимагаю негайного розгляду цього законопроекту. Колега Березюк. Шановний колега Березюк каже, з правоохоронних органів і силовиків забрати гроші, відправити на соціалку. Ні, з армії забирати грошей не можна. Навпаки, треба збільшувати, тому що армія і Нацгвардія нас захищають. А де взяти гроші? Мозги вставити Порошенку і Нацбанку, які вважають, що підвищення зарплат і пенсій – це причина інфляції. Підвищення зарплат і пенсії – це треба те, що мали б давно зробити. А чому інфляція? Тому що імпортне вугілля купуємо, валюту виводимо, тому що імпортний хлам купуємо замість того, щоб підтримувати національну економіку. Тому треба, і Радикальна партія пропонує необхідні законопроекти, для того, щоб більше працювати, більше заробляти. Купувати українське, платити українцям, і тоді будуть гроші. І ми зареєстрували відповідний законопроект 7206 і вимагаємо його розгляду. Ну і нарешті, про Донбас хотів би сказати. Є питання не лише миру чи війни на Донбасі, є ще питання і проблема чистої води на Донбасі. Комунальне підприємство «Вода Донбасу» з дня на день може припинити свою діяльність, тому що майже 2 мільярди гривень заборгованості за поставлену електроенергію. Ми пропонуємо завтра в бюджетному пакеті розглянути законопроект 7140 і вирішити цю проблему, щоб мільйони, 2,5 мільйони людей на Донбасі не залишились без води. Дякую.